Легендарні християнські святині у Дніпрі, мощі священномучеників Кіпріана та Юстинії. Містяни сьогодні молилися та прикладалися до святинь у Троїцькому соборі. Реліквії привезли з Афону, прийняв їх митрополит Іриней. Перебуватимуть мощі священномучеників у місті до 5 листопада. Настільки трогательно, я прямо не можу передати сльоз, яка трогательна зустріча. Я когда предложила смотря, меня просто охватил дух такой благодати, что непрестанно полились слезы.